У мальовничій місцевості села Лази Тячівської громади розташована рекреаційна зона, відома цілющими джерелами мінеральної сірководневої води. За їх живильною силою приїжджають люди з усієї України і навіть за кордоном, тому що лікує, зміцнює імунітет та активує гарне самопочуття. За переказами старожилів, лікувальну дію вод помітили ще за часів Австро-Угорщини. Урочище «Чорна вода» згадується з Австро-Венгрії десь років 120 тому. Тут почали жителі Тячева, це в основному венгри. Вони приїжджали сюди, винайшли джерело «Чорна вода». І чим перше вони, як вони приймали ці ванни, вони брали великі чани, ставили їх на каміння, нагрівали, засипали туди воду і приймали ці ванни. «Чорна вода» називається тому, що властивість води, вона якщо є в білій ванні, то вона має колір, темний колір. На території рекреаційної зони є два джерела. Вода з першого більш насичена сірководним і слугує для зовнішнього застосування. Ванни з цією водою корисні при захворюваннях опорно-рухового апарату та шкіри. Нормалізують артеріальний тиск та роботу нервової системи. І так стараємося так робити, щоб люди звідси виходили здорові. Лікуємо ванну, приймаємо 25-30 хвилин. Після того у нас є масажі. Озікеріти всі фіз процедури. Дев'ята ванна дасть вам результат цієї вододії. На шостий день цього прийому ванн зразу почувствується болі в мишцях, позвоночнику, в усьому тілі. Ну, ми далі продовжуємо лікувати і в течені 9-11 днів ми звідси виписуємо людей. У мене давнішня проблема з позвоночником, сколіоз, протрузія, яка на сьогоднішній день тільки цим і спасаюсь, а за керітами водами. Закерітні аплікації, які накладаються на сустави зверху, і воно прогріває. Ну, грубо говоря, цієї процедури, тобто на протяжении її лучше всего приймати не менше 7 днів. Тобто вона потім на год хватає і не безпокоїть ні поясниця, ні позвоночник, нічого. Джерела, що розташовані у селі Лази Тячівської територіальної громади, і справді манять туристів. Всюди їдуть на оздоровлення люди із усього Закарпаття й України. У віддаленій від шумних трас та густо заселених вулиць місцині людям добре і спокійно.